деякому сенсі період очікування та появи дитини також завжди є кризою, але кризою нормальною, фізіологічною. У цей час усі переживання загострені та особливо сильні. Тому стосунки у подружжі або скоріше гармонізуються, або загострюються. А це пов'язано з тим, який характер вони мали ще до того. Наприклад, в період закоханості чоловік та жінка налаштовані один на одного. Але це далеко не найкращий період народжувати дітей, тому що пара в більшості випадків ще просто психологічно не готова стати батьками. Дитина для них не самоціль. Вона взагалі займає в їхніх думках досить мало місця, навіть якщо малюк бажаний. Період звикання, коли загострюється конфлікт звичок, є досить кризовим для молодої сім'ї. Саме на нього припадає дуже значний відсоток розлучень, тому поява дитини в цей час також небажана. Потім настає стадія компромісів, коли подружжя починає поступатися одне одному. Цей період плавно перетікає в період стабільності, котрий додаткових коментарів не потребує. Достатньо сказати, що це один із найсприятливіших періодів для народження дитини, у деяких – уже другої. Потім настає так звана криза середнього віку, і поява дитини в цей час відбувається, скоріше, виходячи з бажання змінити у своєму житті хоч що-небудь, поки не пізно. Не найкращий привід. І при доброму її вирішенні починається стадія ренесансу, коли почуття подружньої пари виходять на якісно новий рівень взаємопроникнення та взаєморозуміння. Саме в цей період нерідко з'являються пізні діти. Цей час є хорошим більше психологічному, ніж фізичному сенсі для народження дитини. Тут багато чого залежить від стану здоров'я подружжя. Проходження кожної сім'ї через вищеназвані стадії – процес цілком нормальний. І народження дитини може співпасти з будь-якою з названих стадій, а значить, може стати кризою чи апогеєм взаємовідносин чоловіка та дружини. Народження дитини як для чоловіка, так і для жінки є підтвердженням їхньої жіночої чи чоловічої суті. Коли взаємовідносини між чоловіком та дружиною нормальні, то вагітність та ранній післяпологовий період несподівано їх єднають. Чоловік стає більш турботливим, жінка, емоції якої і так загострені, відчуває гарячу вдячність до чоловіка та обожнює його як ніколи. Добре, коли чоловік та дружина шукають підтримки саме один у одному. Тоді їхні стосунки стають ще більш турботливими та теплими. Стають вершиною шлюбу, його апогеєм.